Новий рік більшість людей звикла зустрічати із келихом шампанського чи чаркою горілки. І якщо в будні дні у приймальних лікарень до десятка пацієнтів протягом тижня, то у святкові цю цифру можна множити на два. Чого не скажеш про травмованих внаслідок аварії. Лікарі кажуть, останні роки таких пацієнтів за цей період майже немає. Якщо і є, то травми з власної необережності. Але попри це, на свята лікарі у бойовій готовності приймати пацієнтів. Ми готові приймати, лікувати, оперувати в залежності від ситуації, від діагнозу і так далі. Є ургентні травматологи, ургентні хірурги, всі ургентні служби будуть працювати в повному обсязі. Так само будуть працювати та забезпечувати порядок у місті полісмени. Будемо залучати на Різдво, на новорічну ніч і так далі максимальну кількість нарядів, тому що люди святкують, відпочивають, щоб максимально безпечно вони могли собі відсвяткувати як новорічні, так і різдвяні свята. Головний нарколог області Василь Кручениця каже, в звичайні дні на лікування до наркодиспансеру надходить більше пацієнтів, ніж після свят. Та додає, краще не зловживати спиртними напоями, особливо тим, хто за кермом. Тут не лише йде мова про стан сп'яніння, а йде мова про різні стани, коли водію не можна сідати за кермо. Це, наприклад, повишений тиск. Це люди, які мають гіпертонічну хворобу, їм дуже треба чітко слідкувати за показниками тиску, тому що не завжди вони можуть сідати за кермо. Саме тому і лікарі, і правоохоронці в один голос закликають громадян споживати їжу та напої помірно. Тим самим убезпечити себе та оточуючих від негативних наслідків святкування.